Неймовірна історія. Тим більше, мені здається, унікальна для шоу-бізнесу. Найчастіше чоловіки ховають своїх дружин, а Олег Собчук сьогодні показав усій Україні. Побудуйте цій прекрасній парі. І приємно, що це відбувається на золотій жартиці. Дійсно, ми сьогодні робимо дуже важливу справу. Ми відроджуємо легендарну премію, ту, яку пам'ятають ще наші... Ну, колеги, трішки старші. І ми точно пам'ятаємо, особливо подяка за відродження національної музичної премії «Золота жартиця» та загалом за підтримку української музики Миколі Баграєву. І цьому від мене особисто великий. Дякуємо вам. І дійсно, сьогодні в цьому залі відбувається диван. Нікіта, я при всіх маю поставити тобі дуже інтимне запитання. Так, ти не поспішай, подумай, добре. А як ти ставишся до попси? Цибульська, ну, як тобі сказати? Нормально, в мене робота така. Нормально ставитися до попси. І хто тобі подобається найбільше? От тут, Оля, я як ведуча хіт-параду, об'єктивно сказати не можу. Краще взагалі, от поки що це, давай, питання відкладемо. А може тобі подобається одна така співачка, яка співає з таким бородатим, але це, знаєш, я хочу тобі сказати, без тебе не можу спати. Ну. Цибульська, я ж тобі казав, всі пісні для мене з попси просто однакові. Однакові, тоді закрий рот, а я скажу не однаково, так, як не скаже ніхто. Увага на екран! Номінація «Поп-група». Поп-гурт в номінації представлені. Селфі. Так завжди буде. Не любов грішна. Не святі люди. Я так сильно благаю. Тамерлан, Алена. Бережи наш рай, наш солодкий рай. Легендей! Дідзо. Легендей! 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 Алена, Алена, дідзо. Між нами стіна залізобетонна. Альона, Альона, нема тебе дома. Тепер ти для мене колишня знайома. Бом-бом-бом-бом-бом-бом. Дилема. І зараз, друзі, для оголошення переможця в номінації «Поп-група» ми запрошуємо на цю сцену продюсера та телеведучого Ігоря Кондратюка. Пан Ігор, де ви є? Доброго вечора. Добрий вечір всім. Мені дуже приємно бути гостем цієї церемонії. Дякую. По-перше, вітаю Таврійські ігри з поверненням цієї легендарної української премії. Дякую, що запросили мене бути експертом. Хоча поп-гурт – це трошки не моє. Ну, в принципі, і рок-гурт не моє. Він буде за мною, там стоїть і тупає копитом. Його звати Сергій. Знаєте, чим відрізняється поп-гурт від рок-гурту? Валера Бабко тут є? Мені здається, що відрізняються виключно бас-гітаристами. В рок-гурті бас-гітарист робить отак. А поп-гурті отак. І це вся відмінність. Особливо, якщо врахувати, що... Ну, я не буду розказувати ваші секрети, хто в наступній номінації, там один гурт взагалі все поплутав. Увага! Секундочку, там є зіть? Ага, ви ж голосували. Він вийшов з номінації «Рок-гурт». Зіть, якщо ти тут виграв, то в наступному фільмі у мене буде 30 секунд. І за гроші. Ну! Ліверпуль! Це за тиждень. А зараз... Мене ж ноги тремтять. Так і жіть. 30 секунд і за гроші. Зідзьо! Куме! Зідзьо, переможець номінації «Поп-група».
Ось Ліля, будь ласка, піар-менеджер. Ну, я можу взяти як кума Ігоря. Але це таке команді в руки. Добре, що я її знаю, тому що коли я на іншій премії нагороджував тіпа Тіну Кароля, її не було, тому що машина не завелась, там було мінус 20 на вулиці. Вийшов якийсь мужчина, якого я не знаю. Я тебе вітаю. Це піар-менеджер, чи як тебе звати? Скажи, будь ласка, голосіть собі саме. Добрий вечір. Дуже неочікувано і приємно нам отримати цю премію. Це перша премія українська музична. Ігор Васильович, дуже дякую, що ви зараз допомагаєте. Дзідзю просив сказати «Слава Україні», коли ми отримаємо премію, і «Слава українській музиці». Дуже дякуємо вам. Дякуємо вам, гурт «Дзідзьо», найкращий поп-гурт року. Куме, я хочу тобі сказати, неймовірно вітаю із перемогою, дійсно, вся «Дзідзьо Фемілі». І я так само запрошую вас на великий концерт. Ми у Львові, там на великій арені. «Дзідзьо» прям? «Дзідзьо». Давайте поаплодуємо моєму куму. Поп-гурт року. Ура! Слухай, щаслива ти жінка, Цибульська, тобі скажу, постійно тебе... Вже заміження. Так, але постійно тебе супроводжують сильні, такі от надійні чоловіки, особливо, я дивлюся, і в кліпі твоєму «Сукня біла». Mm-hmm. В тебе там прям, напевно, кастинг цих чоловіків проходив. Так, ми сіли з Інною Грабар і так дивилися, оцей класний, оцей не класний, і вибрали тільки самих класних. Яким чином ти їх визначала? Класний, не класний? Ну, Нікіта, у мене вдома, на моїй полиці, там, де лежать книжки, великі такі, широкі, в яких я гроші знайшла твої, там є цілий список оцих класних хлопців, і їх більше 200. А от тебе, Нікіта, в тому списку нема. Цибульська, для чого мені ці списки? Для чого ці блокноти? Люди і так чудово пам'ятають Нікіту Добриніна, його крутість. Чого тут записувати? Поплодити Нікіті, бо він поки ото не отримає оплески, він не заспокоїться, а мені, знаєте, теж неспокійно на сцені. Я дуже хочу подякувати українцям і україночкам за те, що у нас в країні живуть справжні хлопці, такі мускулисті, гарні. І саме такі дівчата зараз вийдуть на цю сцену. Тому колінця будуть тремтіти, і тим більше від щастя, бо ті хлопці, що зараз заспівають і заграють, уже сьогодні отримали одне золоте перо. Можливо, вони вийдуть на сцену якраз пером «Жар птиці», яке в черговий раз принесе їм успіх у прямому ефірі телеканалу М2. Ну що, ви готові зустрічати справжню українську музику? А ну зробіть нам море в залі Палацу України! Ще! І руки вище! Зустрічайте бурхливими оплесками гурт «Cat9»!